На Прикарпатті завершився конкурс «Огляд малюнків» на міліцейську тематику. Журі визначило переможців. У списку кращих є й учні з Коломийщини, зокрема, із Гвіздецької школи. Тему продовжить Галина Досин. Конкурс малюнків «Міліція очима дітей» організовує обласне управління кримінальної міліції у справах дітей. У заході взяли участь і школярі з Коломиї та району, які виявили бажання показати своє бачення роботи працівників міліції. Діти представили індивідуальні творчі роботи, у яких зображали правоохоронців та їхню роль у суспільному житті. Дитячим фантазіям не було меж. Це і використані ідеї з літературних сюжетів, і власні уявлення про людей у погонах. Гідно представив Коломийщину на конкурсі в області учень 4 класу Гвіздецької школи Олексій Кіцел. Я дуже люблю малювати природу. Я брав у 3 конкурсах участь. Олексію зараз 10 років. Малювати почав з 6. Хлопець вже не перший бере участь у таких конкурсах та отримує призові місця. Дитина, яка брала участь у даному конкурсі «Міліція очима дітей», це неодноразовий переможець багатьох конкурсів. От нещодавно це було на початку навчального року. Дитина, взявши участь у конкурсі «Село майбутнього», здобула перемогу і отримала цінний приз – це є ноутбук. Також хлопчик навчається тільки в 4 класі, але любов до малювання йому прищепила його матуся, адже вона працює вчителем образотворчого мистецтва в нашій школі. Олексія підтримує та навчає мистецтву матуся, яка ще є його вчителькою, адже викладає образотворче мистецтво у Гвіздецькій школі. Жінка сподівається, що саме від неї син отримав талант до малювання. Я йому трішки допомагаю, тому що це так, як моя дитина, підказує недоліки, кажу, як правильно все виконувати, але все він виконує своєю рукою. Так само я, як викладач, допомагаю чужим дітям, щоб вони так само полюбили це мистецтво і його показували як на кращому рівні і здобували такі великі нагороди, як все від вас. Вітали переможця конкурсу урочисто. На святкову лінійку у школі зібрався весь педагогічно-учнівський колектив. З грамотою та подарунками приїхали і представники Коломийського міськвідділу міліції. Селище Гвіздець, воно кожного року займає, діти, які навчаються в загальних освітніх закладах, займають призові місця. В тому році призерами даного конкурсу являлися діти, які навчаються в Гвіздецькій школі-інтернату. Вони вибороли призові 3 місця і приймали участь в загальноукраїнському конкурсі «Міліція очима дітей». Вже на протязі багатьох років склалася співпраця в нас тісна із службою у справах дітей Коломийської районної адміністрації, а також з кримінальною міліцією і в особі Василецького Вадима Вікторовича. Ми зустрічаємося практично чуть не раз у місяць, і ці зустрічі приносять все-таки якусь позитивну користь. Вітали Олексія і члени об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття». Ми би йому хотіли побажати, щоб на майбутнє він став членом нашої організації, тобто організації «Юний міліціонер Прикарпаття», і щоб він надалі продовжував розвиватися в своєму плані, і щоб він не сходив з правильної дороги. І тому ми разом з Василем хочемо йому побажати щастя, успіху в житті, і також нехай він приєднується до нас. Ініціатори заходу переконані, така форма роботи з учнями шкіл стає вкрай необхідною. Адже, привертаючи увагу дітей до діяльності правоохоронних органів, у майбутньому вони сподіваються отримати у своїх лавах першокласних співробітників.